які труби кладуть на другі гілці Чернилівського водогону. Там основна вимога, що 15 атмосфер мінімум має витримувати. Чи зменшиться кількість проривів труби? Аварії сталися на залізобетонному трубопроводі, де водопровід положений в одну нитку, тобто можливості переключення не було. Яка ціна питання зведення другої гілки водогону? Дивіться далі. На Чернилівському водогоні будують чергову ділянку другої гілки. Вже до кінця 2017 року планують прокласти більше 2 кілометрів. 20 мільйонів гривень взяли у міському і ще 5 у державному бюджеті. Ми наближаємося до того моменту, що в нас буде ставати менше проблем з аваріями на Чернилівському водогоні, тому що, як показує історія, що там, де ми побудували, в нас проблем з водопостачанням і з аваріями немає. Прокладений на початку 80-х Чернилівський водогін протяжністю близько 34 кілометрів живить майже весь Хмельницький. Аварії тут стаються декілька разів на рік, бо термін експлуатації давно вийшов. Відтак 13 років тому і вирішено було розпочати будівництво другої гілки. Роботи із зведення другої гілки Чернилівського водогону почалися ще у 2004 році і тривали всього лише невеличкими ділянками, оскільки грошей хронічно не вистачало. Сучасну вже не залізобетонну, а склопластикову трубу прокладали поступово на невеликих ділянках. Не кожного року. І лише у 2011-му отримали велике бюджетне вливання – близько 30 мільйонів гривень. І саме тоді навколо цього будівництва розгорівся скандал. Тодішні опозиціонери, представники «Свободи» ініціювали створення робочої групи щодо вивчення ситуації з тендером. У лютому 2012 року Олександр Симчишин оприлюднив висновки. Підозру викликали. Фірма-підрядник «Явір Інвест» ще до 2011 року не спеціалізувалася на капітальному будівництві. Фірма-посередник, яка до того моменту ніколи не постачала труби в Україну та розміщалася в малогабаритній квартирі на Львівщині. Розпорядник коштів – не Хмельницькводоканал, а управління ЖКГ облдержадміністрації. Труби не польського концерну «Амітек», а турецького підприємства «Суперліт», вироблені на заводі в Румунії. Саме про останній недолік найбільше говорили тодішні опозиціонери. Після того, як було виграно тендер, труби було замінено. Всупереч технічному завданню в землю при будівництві другої черги Чернилівського водогону закопали труби румунського виробництва фірми «Суперліт». Причому на момент початку робіт ці труби не мали відповідних сертифікатів, не мали вони технічного свідоцтва, виданого Мінрегіонбудом. У 2012-му труби таки проклали турецькі силами того ж підрядника «Явір Інвест», який опозиціонери пов'язували з народним депутатом Олегом Лукашуком. Обранець всіляко підкреслював свою причетність до вливань у цей проект коштів з держбюджету. А вже у 2015-му в інтерв'ю незалежному громадському порталу повідомив, що усі корпоративні права на «Явір Інвест» здав. Зараз же у телефонній розмові Олег Лукашук нам розповів наступне. Там не можуть бути труби інакше, як водопроводні, при випробуванні, які до 80 до того. Труби польського виробництва закладають дистанції. Були 24 мільйони. І ті вже заказують цей сюжет, ті не заробляються на це. А ми ці труби такі самі заказали, турецькі абсолютно такі самі, яких ми купили за 17 мільйонів. У 2015 році Чернилівка отримала чергове підживлення з державного та міського бюджетів. За понад 40 мільйонів тоді звели 3 кілометри другої гілки водогону. «Явір Інвест» хоч і подавався на тендер, але вже програв. Підрядником обрали будівельний «Альянс Груп». Товариство, яке на ринку капітального будівництва та проєктування працює вже 2 десятиліття. У 2017-му цей підрядник знову переміг. І саме ця фірма зараз будує чергову ділянку водогону. Йде труба «Суперліт». Це турецький виробник, один із самих великих і потужних виробників в Турції, який працює на весь світ, компанія «Суперліт». Ми цю трубу і беремо. Тож і у 15-му, і зараз на Чернилівці прокладають труби тої ж турецької фірми, яка фігурувала у 12-му році. От тільки тепер тодішні протестувальники за «Суперліт». Бо, кажуть, у 12-му йшлося не про магістральні водопровідні, а про зовсім інші труби. Завод «Суперліт», який є виробником труб, виробляє різні труби. Це каналізаційні труби, це труби для зливової каналізації, труби для водопостачання. Тоді та інформація, яка була від керівника водоканалу тодішнього, мали поставити дешевші труби для зливової каналізації. Тому, власне, ми і виступали проти.
На тиск у скільки атмосфер розраховані труби «Суперліт», які вкладають на Чернелівці нині? Про це ми запитали у підрядника. Це труба водопровідна з тиском 10 атмосфер, від 6 до 10 атмосфер. Минулого, 2 роки назад ми проложили 3 кілометри, це 10-атмосферної труби, і тиск витримує 10 атмосфер. Цього року ми ложимо відрізок труби 6-атмосферної. Нагадаємо, у 2012 році тодішні опозиціонери наполягали, 6 атмосфер для магістральної труби недостатньо. Для каналізації достатньо труби, яка витримує 6 атмосфер, а власне в водогоні такий, як Чернелівський, необхідно, щоб труби витримували тиск 12,5 атмосфер. Цього разу виділенню грошей з держбюджету на зведення ділянки водогону сприяв народний депутат Сергій Мельник. До нього ми і звернулися з питанням про властивості труб, які нині прокладають на Чернелівському водогоні. Водогін починався будувати з польських труб. Тобто є стандарт. Саме головне, що коли водогін йде до гори, то там основна вимога, що 15 атмосфер мінімум має витримувати. Тому основна вимога до труб була, і з труб, яких сьогодні будується, вони витримують до 30 мінімум атмосфер. Тож скільки насправді атмосфер тиску? 80, 30, 15 чи 6 мають витримувати труби? Аби нова склопластикова труба не проривала так, як це відбувається зараз із залізобетонною. У цій цифровій катавасії ми попросили допомогти розібратися експерта, котрий багато років працював у комунальній сфері. Він погодився, але забажав лишитися неназваним для загалу. Краще використовувати труби, що виготовляються в Польщі, за австрійською технологією FlowTight. Ці труби мають потрійний захисний бар'єр, щоб їх не розірвало під тиском. А у труби SuperLit всього один захисний бар'єр. Найменше коливання призводить до того, що труби можуть роз'єднатися, особливо на поворотах. Підрядник же запевняє, компанія SuperLit – надійний виробник, знаний у всьому світі. І надалі в рамках цього ж тендеру будівельний альянс груп на Чернелівському водогоні знову прокладатиме труби саме цього виробника. Якщо ми почнемо закладувати один китайську трубу, другий турецьку, четвертий, як ви кажете, австрійську, немає австрійської, є польська, яка сьогодні Польща виробляє таку трубу. Якщо всі цих 3 виробника ми заведемо на цю нитку водогону, як її будуть експлуатувати? Хто її буде експлуатувати? Сьогодні набагато легше, коли одного виробника труба, можна якусь заміну зробити, можна досвід є, буде в експлуатації цієї труби. Тож вже у 2018 році будівництво другої гілки Чернелівського водогону триватиме. З цим же підрядником і з тими ж турецькими виготовленими у Румунії трубами.